Тепер подивіться уважно. У якому числі? Три десятки, п'ять десятків, три одиниці. Ось так в одному із запорізьких центрів надолуження освітніх втрат відбувається урок математики для учнів молодших класів. Його з початку літа відвідує і 9-річний Тимофій Шпак. Його мама Ірина Іванова каже, за цей час син став краще читати, а також підтягнув таблицю множення. Я мати особливої дитинки. Він наздолужує те, що втратили за останні 2-3 роки. Да? Не було спілкування, наздолудження спілкування, діти не спілкуються між собою. З цими тривогами, постійними вибухами діти завжди в стресі. Тобі подобається тут ходити? Угу. У нас багато спілкування, угу. Да? Так. Цей центр розташований в укритті однієї зі шкіл. Заняття тут безоплатні, зокрема з математики, української мови та читання. Дітям під час уроків не ставлять оцінок та не задають домашніх завдань, розповідає фасилітаторка центру та вчителька початкових класів Ірина Проторенко. Заняття для однієї групи відбуваються 2 рази на тиждень. В нашій школі дистанційне навчання, то ми розуміємо, що прогалини у дітей великі і треба їх надолужувати. Тому що, ви розумієте, коли дитина вдома, вона не залучена до такої роботи, інколи немає можливості вийти в інтернет, інколи немає світла. Наше завдання – те, щоб діти соціалізувалися і спілкувалися один з одним. Тому, якщо ви бачили на заняттях, у нас є групові роботи, є роботи в парах. Загалом у Запоріжжі та області працює 40 центрів надолуження освітніх втрат для дітей з 3 по 10 класи. Вони знаходяться на базі навчальних закладів. Проєкт від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, благодійного фонду «Посмішка.UA», який здійснюється за фінансування Європейського Союзу та уряду Люксембургу. Щоб зрозуміти, які саме є прогалини у знаннях дітей, вони проходять вхідне тестування з предметів, які будуть далі вивчати. І так фахівці центрів розуміють, які саме втрати необхідно надолужити. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.